Хоча я і не дуже часто мандрую, проте восени моя фірма відправила мене в подорож, а снап, на жаль, залишився з хазяйкою квартири, яку я наймав. Він її зневажав, вона його боялася, і обоє ненавиділи одне одного. Я займався збутом колючого дроту на півночі штатів. Листи приходили до мене раз на тиждень, і моя хазяйка постійно скаржилася на снапа. Прибувши до Мендози, що в північній Дакоті, я знайшов хороший ринок для збуту дроту. Звісно, головні угоди я укладав з великими торговцями. Але я також бував і у фермерів. Дізнавався про їхні потреби. Так я познайомився з фермою братів Пенруф. Неможливо, довго перебуваючи в місцевості, де займаються скотарством не почути про злочини якого небудь хитрого і нищівного сірого вовка. Уже минув той час, коли вовків можна було легко отруїти. Тож зараз вони завдають значних збитків фермерам. Брати Пенров, як і більшість котарів, полишили всі спроби отруїти вовка чи спіймати його в капкан, і почали навчати собак різних порід полювання на вовка, сподіваючись у такий спосіб ще й трохи розважитись, виконуючи корисну справу знищення шкідників. Англійські гончаки були надто слабкими для битви, Данські – доги надто незграбними, а хорти не могли переслідувати ціль, якщо її не було видно. Кожна порода мала певний недолік, але фермери сподівались на успіх завдяки зграї собак різних порід. І коли я був запрошений приєднатися до мензойського полювання на вовка, мене надзвичайно потішило те різноманіття собак, яке брало в ньому участь. Там було достатньо дворняжок. Але також були і чистокровні породи собак, зокрема, кілька російських вовкодавів, які напевно коштували чимало. Хілтон, пенров, старший з братів, господар вовкодавів, надзвичайно пишався ними і очікував від них великих подвігів. Хорти надто вразливі для битви з вовками. Данські доги надто повільні, але ви побачите, вовкодави добре зроблять свою справу, говорив він. Отже, хорти призначалися для гонитви, доги для допомоги а вовкодави – для головної битви. Там також було двоє або троє гончаків, які повинні були своїми чутливими носами вистежити звіра, якби він раптом зник з очей. Гарний краєвид відкривався перед нами, коли ми їхали верхи бендленськими пагорбами того жовтневого дня. Повітря було прозорим і свіжим, і зневажаючи на пізню пору не було ані снігу, ані морозу. Коні були жвавими і один чи два рази спробували показати мені, як вони звільняються від своїх наїзників. Собаки були налаштовані на полювання, і на рівнині ми помітили одну або дві сірі плями, які, за словами Хілтона, могли бути вовками або койотами. Собаки понеслися, голосно гавкаючи, але ввечері хоч в одного з хортів була рана на плечі. Більше не було жодних доказів, що хтось із них був на полюванні. Мені здається, що від твоїх славнозвісних вовкодавів немає жодної користі, Хілте, сказав Гарвін, молодший брат. Я за те, що той маленький чорний данський дох набагато кращий за інших, хоч він і не чистокровний. Я не розумію, пробурчав Хілтон, навіть Кайоту ані те, що вовку ніколи ще не вдалося втекти від цих хортів. Гончаки можуть іти навіть по триденному сліду, а доги можуть подолати і ведмедя грізлі. Я вважаю, сказав батько, вони можуть бігти, можуть переслідувати і можуть подолати ведмедя. Це цілком можливо. Але річ у тім, що вони не хочуть зійтися в бійці з вовком. Уся зграя просто боїться, і мені б дуже хотілося повернути віддані за них гроші. Так вони все бурчали і продовжували сперечатися, коли я попрощався з ними і поїхав далі. Здавалося, що в поразці була лише одна причина собаки були швидкими та сильними, але вовк, очевидно, залякав усіх собак. У них не вистачало мужності зустрітися з ним, і щоразу як Вовкові вдавалося втекти, мої думки переносилися до безстрашного маленького собаки, з яким я ділив ліжко впродовж останнього року. Мені так хотілося, щоб він був тут. Тоді ці незграбні собаки велети, знайшли б свого лідера. Його б не покинула сміливість під час випробування. На моїй наступній зупинці я отримав листи, серед яких були і два повідомлення від хазяйки. У першому йшлося про те, що цей жахливий собака просто ганебно поводиться в моїй кімнаті, а інше ще переконливіше вимагало негайного усунення снапа, чому б не відправити його до Мендози, подумав я. Усього 20 годин подорожі йому там зрадіють, я зможу забрати його на зворотному шляху.